У нас все збалансовано. У нас зараз буде в рубриці кулінарка якраз салат. Зранку, легенько, так. Або нічого не навантажує. Але не без м'яса. У нас сьогодні риба, так, з копченим лососем. А сьогодні все це готує кухар гастропабу Батискав Віктор Палевський. Леді та джентльмени, всім смачно. Доброго дня, я шеф-кухар гастропабу Батискав. Сьогодні ми готуємо салат з копченим лососем, соусом на основі чорного чеснику та авокадо. Для цього нам потрібен соус на основі чорного чеснику. Тут чорний чеснок та оливкова олія та ще деякі інгредієнти. Копчений лосось, авокадо, яйця, маслини крупні. Вмикаємо плиту та розігріваємо нашу воду. Далі беремо авокадо. Додаємо у наш мікс салату. Далі нарізаємо наш копчений лосось тонкими довгими слайсами. Та скручуємо у рулетики. Закипівшу воду вбиваємо яйця. Яйця варимо на мінімальному вогні для того, щоб вони не розірвалися. У наш мікс салату додаємо соус на основі чорного чеснику. Перемішуємо наш мікс салату. Викладаємо в центр тарілки. Залишаючи в центрі місце для яйця. Додаємо наші рулетки з лосося. Викладаємо наші маслини збоку. Яйце приправляємо та надрізаємо його для того, щоб витік жовток. Сьогодні у гастропабі Батискав ми приготували салат з копченим лососем, соусом на основі чорного чеснику та авокадо. Смачного та доброго ранку!